У складі нашого парламенту було порядка 90 з лишнім відсотків комуністів. На жаль, зараз знаходяться люди, які говорять, що це комуністи злякались і вони проголосували за незалежність. Нічого подібного. Я, наприклад, у передвиборчій програмі своїй, як кандидат у депутати, є в мене пункт «Я за незалежну Україну». Є в мене такий пункт. Це зберігається, воно є в архівах і так далі. Тому нехай ніхто не перекручує цю історію. І право на приватизацію здобуття незалежності України немає ні в кого і не повинно бути. Тому що за це боролись сотні поколінь і визріло і наше покоління до цього.